Закликаю зараз представників блоку Юлії Тимошенко, а також радикальної партії, проголосувати за цей законопроект. Щоб довго не розповідати, я вам розкажу одну маленьку історію. Як 5 вересня моя група, це хлопці підрозділу «Айдар», повертаючись на базу, потрапили під шквальний обстріл сепаратистів, які після того прив'язали їхні тіла до дерев і палили з гранатометів. І вибачте за такі подробиці, але 28 поліетиленових пакетів тіл було привезено через 3 місяці лише після того, як хлопці загинули. Ви розумієте, іншого варіанта в сімей отримати, як то кажуть, ту ж саму компенсацію, поховати людей немає. Вони по півтора року добивалися тих експертиз, і хлопці деякі до сих пір не поховані. Тому я вас дуже прошу, шановні колеги, підтримайте цей законопроект. Будь ласка, на секундочку, освободіть ту трибуну, ніхто її від вас не забере. Я вас дуже прошу підтримати цей законопроект ради наших бійців. Слава Україні!